доїхати, і вже багато машин їздить з такими обливами. Ми закликаємо підтримувати українське, тому що, в принципі, треба виготовляти якісне і купувати якісне українське, а не погану якість російське. До вашої організації? Це студенти переважно? Студенти, тому що всі більш-менш дорослі, вже свідомі, молоді люди, вони зараз на фронті. А в нас залишились неповнолітні школяри, ну декілька студентів вже і дівчат. На. Треба ля-ля.